Зараз собака перебуває у Хмельницькому притулку стерилізаторів, куди його привезли волонтери Антон і Ірина з бригади швидкої ветеринарної волонтерської допомоги організації «Врятуй життя». За її словами, після травм собаку оглядатиме ветеринарний лікар, доки барсик повністю не одужує, розповідає волонтер. Вже знайшлася родина, знайшлася жінка сьогодні, вона була на Зарічанській 7, яка після лікування, після реабілітації вже забирає собаку до себе додому. Вона сама з Хмельницького, в неї приватний будинок, в неї є своя домашня тварина, собака є і кицька є. Майже сотня хмельничан, за словами голови Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олени Голубничої, зібралися сьогодні вранці під стінами головного управління Нацполіції Хмельницької області. Вимагали справедливого розслідування факту жорстокого поводження з собакою начальником архіву Хмельницької області Володимиром Байдичем. За словами Олени Голубничої, українські зоозахисники та небайдужі хмельничани написали колективну заяву про вчинення кримінального правопорушення та передали її правоохоронцям. Учасники акції доєдналися та поставили свої підписи. На сьогодні у нас одна чітка вимога – це для того, щоб він отримав покарання згідно статті 299 Кримінального кодексу України, причому частина третя з особливою жорстокістю, щоб не відмазався штрафом, не задіяв свої там особисті зв'язки і так далі, впливовість. Це все немає в даному випадку різниці, тому що справа під контролем всієї України. Друга наша вимога буде – це ми будемо звертатися до губернатора з листом про недоцільність його перебування на даній посаді. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимир Кальніченко каже, по завершенню розгляду кримінальної справи будуть робити висновки. Ми сьогодні в межах своїх повноважень не маємо права оцінити даний поступок. Значить, чисто з людської сторони, да, ми всі, як кажуть, маємо певні претензії чисто, значить, як до людини, але як до службовця, він на сьогодні, він не порушив якихось своїх службових обов'язків і напише добровільну заяву. Ми задовольнимо її в той же день, коли він її напише. Суспільне зв'язалося із тимчасово виконуючим обов'язки голови Державної архівної служби України Іваном Киселем. Він так прокоментував ситуацію. Я вважаю, що в першу чергу цим потрібно, щоб розібралися фахівці. Суспільство дало вже свою негативну оцінку цій події. Але треба розібратися в ситуації і дійсно безневинні тварини не повинні страждати. Кадрові питання перебувають в сфері компетенції обласної державної адміністрації. Це їхня. Вона призначає і звільняє з посади. Вона заохочує чи притягає до відповідальності керівника самостійно структурного підрозділу, яким є державний архів. Сам Володимир Байдич вчора у коментарі Суспільному розповів, що взяв собаку, аби відвести її у поле після того, як пес двічі покусав його матір. Ми поспілкувались із матір'ю Володимира Байдича. Я лежу, стікаю кровлею. Я так кричу: люди, рятуйте, барсик, пусти. Визвала визивати докторку, обробила. Значить, що? Каже, тобі треба красили, визивай сина, бо треба шивати. А кров йде, він каже, торкнув вену. Нагадаю, вчора голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича була однією з тих, хто розповсюдив у соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака із закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса з будинку матері, що у Кузьмині Красилівського району. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву Хмельницької області. Начальниця сектору комунікації Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Розслідування триває. Катерина Шевчук, Світлана Парубок, Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.